14 листопада – Всесвітній день боротьби з діабетом. Дату приурочили до народження Фредеріка Бантінга, лікаря, який винайшов інсулін. У 2009 році діабет визнали пандемією, адже кількість хворих щороку невпинно зростає. В Україні діагноз діабет мають 1 мільйон 330 тисяч осіб, і це лише офіційна статистика. Яка ситуація із захворюванням у Дніпропетровській області, з'ясовували наші журналісти. 8-річна Віра хворіє з перших років життя. Дівчина сама вміє міряти рівень цукру, рахувати хлібні одиниці та колоти інсулін. У мене глюкометр. Він мені дуже подобається, а от це у мене лівімір. Коли у мене хороший сахар, я колю після їжі. А коли великий сахар, я перед їдою колю і потім їм. Віра завжди у центрі уваги. Про неї піклуються учителі та однокласники. Коли клас їде у цирк або театр, біля дівчини завжди знаходиться медсестра. Директор школи навіть змінила розклад харчування, аби Вірі було зручно. У неї має бути трохи інший режим питання, ніж у нас йде по школі. Тому ми, согласував з мамою, з врачом, ми зробили так, як удобно для Віри. Коли їй по яким часам питатися, для того, щоб вона могла вовремя зробити укол, якщо треба. Все це завдяки мамі Віри. Дізнавшись про хворобу доньки, жінка не розгубилася і взяла ситуацію у свої руки. Я хотіла би сказати многим мамам, не бойтесь цього. Завжди потрібно щось зробити, щоб отримати... что-то сделать, чтобы ребенку составить максимальные условия, чтобы он не чувствовал себя как отшельник, чтобы в обществе среди детей все дети знали о этой болезни. Таких дітей, як Віра, в області майже 700, а загальна кількість діабетиків на Дніпропетровщині – більше 100 тисяч чоловік. З них майже п'ята частина – інсулінозалежні. Тільки торік тяжку хворобу виявили у 8,5 тисяч жителів регіону. Заболевание является социально опасным, так как инвалидизирует преимущественно молодое население, и вследствие этого, в общем-то, все страны мира, бюджеты всех стран мира терпят большие убытки. У світі на діабет страждає майже кожна десята людина. У зоні ризику ті, хто має ожиріння чи спадкову схильність до захворювання. Сахарний діабет, по мнению многих учених, это расплата за цивилизацию, потому что гены, которые нам были даны изначально, то есть это гены, которые отвечают за инсулинорезистентность. В современном обществе при гиподинамии, при избыточном калорийном питании они, к сожалению, реализуют не самые свои благоприятные черты. В Україні існує спеціальна програма з виявлення діабету, його лікування та надання комфортних умов для життя пацієнтам. Допомагають і громадські організації. Вони влаштовують безкоштовні курси, де розповідають, як правильно харчуватися, скільки разів на день вимірювати рівень цукру, як поводитись у ситуаціях, коли стає зле. Крім того, щороку проводять Дні діабету. На Днях діабету ми приглашаємо докторів, а також фірми, щоб фірми показували новинки, доктора читають лекції теж о новинках і о статистиках діабету. І діяльність громадських організацій вже приносить відчутні результати. Я ходила несколько раз на Дні діабету, отримала там великолепні направлення, як вести себе, як питатися, який образ життя должен бути. Фахівці кажуть, хоч діабет і невиліковний, хворим не варто ставити на собі хрест. Самое главное в этом, чтобы у людей был настрой, что это не болезнь, а образ жизни. Артем Куля, Сергій Гончар, Євген Хисний. Новини 11 каналу.